Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Капітально відремонтоване хірургічне відділення презентують сьогодні у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Його оформлення здійснено за допомогою всеукраїнського благодійного проекту «Кольоровий світ дитинства». Про це розповіла перший лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня. За її словами, ремонт відділення розпочали у 2018 році. На це з міського бюджету надали понад 1 600 000 гривень. На відкритті капітально відремонтованого хірургічного відділення працюватиме наша знімальна група. Подробиці дивіться у випусках новин о 17 та 19. 206 нових євроконтейнерів для сміття закупили у Хмельницькому. Про це нам розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. Контейнери призначені для твердих побутових відходів. Баки старого зразка мають ємкість 0,75 метрів кубічних, а нові – 1,1, тобто вони вміщують більший об'єм. Цього року з міського бюджету виділені кошти в сумі 2 мільйони гривень. За ці кошти закуплено, проведено тендер, відбувся тендер, є переможець, який вже на сьогоднішній день здійснив поставку на підприємство, 206 контейнерів. Ціна одного контейнера – 9606 гривень. Контейнера на сьогоднішній день знаходяться на підприємстві. Силами працівників підприємства ми здійснюємо їх збирання, оскільки вони абсолютно в розібраному стані. Думаю, найближчих 2 неділі ми проведемо їх в належний стан і будемо роздійснювати, розставляти по місту. Олександр Зімін додає, до початку вересня контейнери планують розташувати по місту. Як ви бачите на екрані, працівники спецкомунтрансу зараз збирають євробаки. Розповідають, аби прикрутити усі деталі до контейнера, треба близько 1 години часу та 2 людей. Адже такий контейнер має вагу більше 100 кілограмів. Наразі вони зібрані частково. Прийшли в розібраному стані, в пачках по 5 штук, комплектуючі до них були окремо. На сьогоднішній день працівники здійснюють їх збір. Складаються з декількох частин – це колеса, це кріплення, на яких в подальшому здійснюється вивантаження, плюс ставиться скоба з пружиною для самої кришки, щоб вона могла закриватися і утримуватися на місці. Сьогодні з 9 до 17 години у зв'язку з виконанням планових робіт із заміни запірної арматури на перехресті вулиць П'яскорського та провулку Північний буде обмежено водопостачання житлових будинків, які обслуговувались Жмеринським МЕУ. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Бурячківський. За його словами, води не буде на вулицях Деповський, Вокзальний, Волочиський, Чорноострівський, Міцкевича, Залізничний, П'яскорського, Кооперативній, Північній, Торф'яній, Курчатова, а також на провулках П'яскорського, Кооперативному, Північному, Торф'яному, Курчатова, Огородньому та Чкалова. 320 рослин павловнії висадили у Сковородецькому лісництві Старокостянтинівського лісового господарства. Про це розповів головний лісничий державного підприємства Старокостянтинівське лісове господарство Ігор Бородій. За його словами, це є експериментальна плантація деревини родом з Китаю. В порядку проведення експерименту на нашому підприємстві було закуплено таку породу, як павлонія. Ми в Сковородецькому лісництві підібрали площу пів гектара вільну, на якій створили дану плантацію для того, щоб впровадити її в подальшому виробництво. Особливості цієї породи, яка родом із Китаю, свідчить про те, що вона, можливо, буде цікавою для подальшого промислового виробництва на теренах України. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.